Більше сотні боєприпасів, підривників до них та мінометні міни часів Другої світової війни вилучили минулого тижня із землі піротехніки поблизу села Тростянець Зборівського району. Роботи із знешкодження вибухонебезпечних предметів провадила група піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення територіального управління МНС у Тернопільській області. Під час робіт групою виявлено велика кількість боєприпасів, а саме це артилерійські снаряди 45 мм та артилерійські снаряди 76 мм. По закінченні робіт вибухонебезпечні предмети будуть транспортовані та знищені в безпечному місці. Незважаючи на те, що після Великої вітчизняної війни минуло багато часу, але й досі люди знаходять вибухонебезпечні предмети. Піротехніки ще раз нагадують, у випадку виявлення підозрілого предмета в жодному разі не чіпати його руками і не намагатися знешкодити. Про свою знахідку слід повідомити у пожежно-рятувальну службу 101.